12 година в Україні. Час оглянути головні події на цей час у студії Олексій Фадій. Вітаю. Двох українських військовиків поранено на сході країни від початку доби. Один боєць отримав поранення під час обстрілу Кримського на Луганщині, інший у бою під Авдіївкою. Напередодні на фронті загинув один армієць. Він підірвався на міні у Пісках. Минулої доби у штабі нарахували 15 ворожих обстрілів. Окупанти застосовували міномети та стрілецьку зброю. Дивіться репортаж із передової далі. 120-й калібр, тому що, бачите, вирвало набагато більшу яму і повиривало коріння. Позиції на Світлодарській дузі, навпроти окуповане Дебальцеве. Наші бійці ворожих обстрілів не ігнорують. У разі небезпеки відкривають вогонь у відповідь. Буває, що з того не сього просто починається обстріл з БМП. І ми вже починаємо відповідати, тому що йде загроза особовому складу. Ну, працюємо там ДШК не ДШК, БМП не БМП. Ну і працюємо максимально на знищення вогневих позицій, не трачу багато БК. Нам показують наслідки нещодавнього мінометного обстрілу. Міни падали доволі щільно. Вирішили перевірити, як ми спимо, чи міцний в нас сон, і взагалі наскільки ми готові до такій годині, 4-й годині ранку. Після обстрілу нами було повідомлено наше вище командування, і їм була дана відповідна відповідь з такої ж адекватної зброї. Після цього вони не обстрілюють вже більше нас. А ще бойовики постійно укріплюють оборону. Відкрито себе там устраюються, копають, ведуть все спокійно. Оборудують, бліндажі строять, такі от, з бойницями, укриті позиції, перекриті щелі. Докапуються, передню лінію там укріпляють, хорошо. До самих ближайших 1200, ну так до 1,5-2 кілометра. Крім того, противник майже щодня використовує безпілотники відразу по 3-4 одиниці, ніби до чогось готується. Руслан Сміщук, Євген Пахольчук, Ігор Шепет. Новини, телеканал «Інтер». Бойовика терористичної ЛНР затримали співробітники СБУ на Луганщині. Двічі засуджений мешканець Перевальська воював проти України з 14-го року, а в 16-му перебрався до Рубіжного, де його і затримали. Відкрито кримінальне провадження і затриманому оголосили про підозру. За розмінування Донеччини візьметься благодійна британсько-американська організація. Вона розпочне роботу 14 серпня в районі селищ Ломакине, Талаківка, Гнутове та Мирне. Гуманітарну місію координує Міноборони. Раніше в штабі АТО прогнозували, що на розмінування територій Донбасу може знадобитися від 10 до 15 років. У Полтаві стрілянина на пляжі. Вбито чоловіка, поранено 7-річну дитину. І наразі є інформація, що дитину прооперували і її стан стабільний. Інцидент стався напередодні близько 8-ї вечора. За інформацією поліції, до кафе нетверезі відвідувачі зайшли і посварилися з власниками закладу. Конфлікт переріс у бійку. Один із власників вистрелив із рушниці. Його зараз затримано і правоохоронці розшукують інших учасників конфлікту. Ну а столичні силовики шукають злочинців, які напередодні влаштували стрілянину біля залізничного вокзалу. Постраждали 3 людей, у всіх поранення рук і ніг. Потерпілі відмовилися писати заяви, але кримінальне провадження поліція все одно відкрила. Стрільцям загрожує до 7 років позбавлення волі. 4 людей постраждали унаслідок вибуху побутового газу в одній з 2-поверхівок містечка Ірпінь під Києвом. Вибухнуло цієї ночі приблизно о 2:30. У 3 квартирах повлітали двері та вікна. І, як повідомили у прес-службі рятувальників, із будинку евакуювали 27 мешканців. 2 постраждалих зараз у лікарні з сильними опіками. Ще 2 після надання медичної допомоги виписали. На місці зараз працюють рятувальники, експерти та слідчі. Під Одесою в автомобіль поліцейських кинули гранату. 4 місцевих хлопців на околиці селища Цебрикове чіплялися до 2 дівчат. Ті попросили допомоги у патрульних. Тоді один із хуліганів дістав гранату і жбурнув її в салон службової автівки. Поліцейські вискочили з машини і відвели дівчат на безпечну відстань. Цим скористалися нападники. Вони сіли в машину і втекли, але згодом молодиків таки затримали. Было задержано 4 человека, местные жители, которые, находясь в состоянии алкогольного опьянения, совершили противоправные действия как в отношении правоохранителей, так и в отношении гражданских лиц. В Ужгороді суд заарештував підполковника митної служби. Посадовець вимагав хабарів підприємців за ввезення товарів в Україну без розмитнення. Обвинувачення заявляє, у такий спосіб митник нажив чималі статки, тому просили про велику заставу. Чи дослухався суд, розкажуть мої колеги. Це оперативне відео. Поліцейські затримують начальника зміни митного поста Вилок. Щойно той отримав $400 хабаря. Наявне свідчення. Володимир Гладинець, так звуть митника, вимагав гроші від підприємця за ввезення авто без розмитнення, кажуть правоохоронці. Після затримання обшуки провели і в нього вдома. В даної особи, працівника митниці, є депозитні рахунки в іноземній валюті і вітчизняній валюті, в іноземних банках і в українських банках. Загальна сума, якщо підбити всі депозитні рахунки на дану особу і членів її сім'ї, вона сягає близько $700 тисяч євро. Володимиру Гладинцю 50, у митниці з 89-го року. Ось його будинок на околиці Ужгорода у престижному районі. Тут під час обшуку правоохоронці знайшли паспорт громадянина Угорщини, виписаний на ім'я Гладинця. Напередодні підозрюваному обирали запобіжний захід. Той заявив, його підставили. Ви маєте таку суму грошей? $700 тисяч євро? Ні, що? Я просто був поручителем, щоб людина не їхала. І на мене. Все, більше нічого. Які кошти? Що ви говорите? Які кошти? Паспорт угорський. Будь ласка, не знімайте. Да? Дайте спокійно. Добре? Прокуратура вимагала залишити затриманого під вартою. Якщо ж суд вирішить відпустити під заставу, сума має бути пристойною. 3 368 000 гривень. Олександр Переселяк – громадський активіст. Він дослідив декларацію митника. Каже, той живе зовсім не за зарплатними мірками. 2 іномарки коштовні. По-друге, це будинок 300 метрів квадратний, який коштує $декількасот тисяч. Суд залишив Гладинця під вартою з можливістю внести заставу. Суму призначили начебто й немалу – $1 100 000 гривень. Але для підозрюваного вона цілком підйомна, вважають активісти. А ось адвокати збираються подавати апеляцію. Інна Томіна, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Конвертаційний центр з річним обігом у $200 мільйонів викрили у Кропивницькому. Організували підприємство 8 місцевих жителів. Послугами користувалися сільгоспвиробники. За ділками стежили півроку. Коли ті вкотре зняли готівку в банках, їх затримали і вилучили майже $350 тисяч гривень. Під час обшуків зловмисників виявили чекові книжки, печатки, пластикові картки та чорну бухгалтерію. Порушено кримінальну справу за фактом ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Всього використовували більш ніж 40 суб'єктів фіктивного підприємництва. Оборудка і мінімізація по цих суб'єктах фіктивного підприємництва дозволила легальним суб'єктам господарювання ухилитись від сплати податків на декілька мільйонів гривень. Альтернатива тюрмі. Тих, хто скоїв нетяжкі злочини уперше, зовсім не обов'язково карати суворим тюремним ув'язненням, тим паче в Україні. Так, принаймні, вважають у цивілізованій частині світу і так намагаються зробити відтепер і у нас. Перший в нашій країні центр пробації відкрився у Харкові. До експериментального закладу приходитимуть для контролю та консультації люди з так званими умовними термінами покарання. Таких лише у Харківській області нараховують 12 тисяч. Засуджені тут отримуватимуть допомогу психологів та юристів. Також фахівці управління пробації зможуть представляти обвинувачених у суді. Офіцери пробації збиратимуть інформацію про підсудного, з'ясовуватимуть, чи становить людина загрозу для суспільства. Також центр опікуватиметься дітьми, які мають умовні терміни покарання. Если этот человек социально не опасен, если уровень его преступления невелик, то зачем его садить за решетку, если можно его взять под опеку пробационных программ? Усіх диких кабанів Закарпаття невдовзі вб'ють. Рішення про відстріл тварин було прийнято через розповсюдження африканської чуми свиней. Бригади з відстрілу вже створені. Загалом мають знищити кілька тисяч кабанів. Розпочати планують 14 серпня. У кожної тварини братимуть проби на аналіз. І якщо виявиться, що випадки зараження не є масовими або ж взагалі відсутні, відстріл припинять. На Черкащині ось зникне колись повноводна річка Тясмен. У 60-ті роки з появою Кременчуцького водосховища Тясмен перетворили на регульовану річку. Уздовж водойми стоять шлюзи, а в Дніпро воду відтоді перекачує насосна станція. За цей час приток обміліла і замулилася, а в деяких місцях зовсім пересохла. Течія на Тясмені останні десятиліття – явище рідкісне. Місцевий житель Микола Приходько пам'ятає цю місцину ще з кришталево-чистою водою. Тепер, кажемо, риби для колись повноводної притоки Дніпра став нормою, особливо спекотними місяцями. Понеділок, вівторок, неділя – це в районі села Трушівців була. Суботів, Чигиринщина, то у них було... На цьому тижні в Чигирині. Уздовж водойми шлюз та відвідні канали. Вода застоюється, через що річка міліє, а дно замулюється. Чистити його не квапляться. Цей шлюз поблизу села Новоселиця. Посеред річки гора мулу та гілок. Оце це неподобство, вже років 4 воно як. Сюди вода, ні руки не доходять, хто має відношення до цього, прочистить. І в зв'язку з цим, значить, відсутня течія. Через відсутність течії та замулювання річки страждають усі. Іван ледь врятував від отруєння своїх корів, які лишень напилися води з річки. Прийшлося їх дома оставляти, держати на сіні, тому що факту, що більше всього, що вода заражена була. Смрад такий стоїть, що там проточності немає ніякої. Розчищенням росла має опікуватися обласне управління водних ресурсів, але там лише руками розводять. Мовляв, це мільйонні витрати, а грошей держава не виділяє. Крім того, сільгоспвиробники активно сприяють знищенню річки, розорюючи поля на її берегах. Треба ставити питання про те, щоб сільгоспвиробник не ліз у річку, щоб були прибережні захисні смуги. Згідно чинного законодавства, вони на Тясмені повинні бути 50 метрів. Є випадки 5-10 метрів. А це йде до того, що воно замулюється. Шанси прочистити русло і відновити екологічний баланс є. Тясмен включений в обласну і державну програму щодо захисту малих річок. Ось тільки черга до нього ще не дійшла. Прогнози ж екологів невтішні. Часу для порятунку річки залишилося обмаль. Даніл Снісар, Станіслав Кухальчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Не робити домашніх завдань, сидіти в класі де заманеться і навіть сперечатися з учителем. Усе це стане нормою для першокласників. З 1 вересня експеримент стартує у 100 школах, а з наступного року по всій Україні в рамках реформи початкової школи. Звісно, чи чекати від реформаторів якихось якісних змін в освіті, окрім вільного сидіння, з'ясовувала Ольга Клюєва. Йога замість фізкультури, стільці, на яких дозволяють їздити по класу, і вчителя, якого можна і обійняти, і навіть покритикувати. Радянський стандарт авторитарного педагога залишають в минулому. Ми лишній раз боялися до вчителя підійти в школі і щось таке сказати. Зараз діти не такі. Вони йдуть напряму, деколи на «ти». Вони звертають увагу навіть на дрес-код вчителя, і вони не стидаються сказати, що ви сьогодні гарно виглядаєте, чи вас мені не подобається ваш сьогодні зовнішній вигляд. Вони це говорять прямо. Випробувати на собі нові стандарти освіти погодились 100 українських шкіл. Для цього вчителям довелося самим сісти за парти і тренуватися на розвиток власної креативності. Перше завдання – намалювати звіра, який би уособлював риси шкільної реформи. Педагоги дають волю фантазії, у декого виходять доволі моторошні істоти. Спіральзавр. Це у нас освіта така буде тепер. Він захищається все ж таки від ворогів, у нього дуже такий хвіст, а ось ці у нього випромінюють таке жало. Він, я думаю, буде довго жити, бо витримає всі натиски. В Міністерстві освіти переконують, головне завдання для молодшої школи – не відбити у дітей бажання вчитися. Тому ухвалене рішення повністю скасувати оцінки у першачків. Також у першому класі не буде домашніх завдань, а більшість уроків присвятять вивченню навколишнього світу і навичкам жити в сучасному ритмі. Якщо раніше основна задача і функція вчителя була втовкмачити в голови купу знань, які зараз є ось тут, в цьому телефоні чи в будь-якому іншому девайсі, то тепер основна функція вчителя – швидше модерувати, наставляти, вчити критично мислити, креативно мислити, працювати в командах. Наше завдання в першому циклі – 6-7-літніх дітей, я наголошую, який це є вік, розвинути пізнавальні здібності, заохотити їх до процесу навчання, а не відбивати вже з першого класу бажання йти до школи. Тим, хто не знає, з якого боку підійти до шкільної реформи, радять для початку пересувати меблі. Діти перестануть сидіти один за одним і дивитися в потилиці, коли вони зможуть рухати парти, коли 3-4 парти можна поставити разом, попрацювати в групі, потім якісь індивідуальні завдання. На контрольні вони сіли по одному, тобто це мобільні класи. Незважаючи на переконливі переваги нових стандартів освіти, лише половина батьків-школярів підтримують зміни. Як показали соцопитування, понад 40% висловилися проти нових педагогічних методів. Втім, освітяни сподіваються переконати незгодних позитивним досвідом першопроходців шкільної реформи за рік, що залишився до її старту по всій країні. Ольга Клюєва, Іван Єрмаков, новини, телеканал «Інтер». Далі повідомлення з-за кордону. Путін хоче застосовувати російські сили протиповітряної оборони на кордонах Білорусі з Євросоюзом та Україною. Президент РФ вніс до Державної думи проєкт закону, який би це дозволив. Офіційно такий крок пояснено турботою про охорону зовнішнього кордону союзної держави, куди, окрім РФ, як відомо, входить Білорусь. Протокол до угоди про його охорону був підписаний 2 листопада 2016 року, а нині Путін просить Держдуму його ратифікувати. Останнім часом, як повідомляють ЗМІ, спостерігається значна концентрація російських військ та техніки поблизу кордонів з Україною. У Сполучених Штатах планують закрити одне з генеральних консульств Росфедерації. Про це повідомляє видання «Коммерсант» з посиланням на дипломатичні джерела. Таким чином, Вашингтон збирається відповісти на вимогу Кремля скоротити американський дипкорпус в РФ до 1 вересня. Водночас Дональд Трамп уже подякував Путіну за те, що той вислав американських дипломатів із Росії. Мовляв, це дозволить заощадити Вашингтону бюджетні гроші. Нагадаю, наприкінці липня Путін зобов'язав 755 працівників американських дипломатичних представництв покинути територію Росії. Так, у Москві відреагували на санкції США проти РФ. Я хочу подякувати Путіну, оскільки ми намагаємось скоротити наш зарплатний фонд. Я вдячний, що він вислав стільки людей. Для них немає реальної причини повертатися назад. Північна Корея повторила свою погрозу вдарити по району американського острова Гуам у Тихому океані. За даними Центральної телеграфної агенції КНДР, відповідний план попереджувального удару вже розробляють північно-корейські військові і планують запустити 4 балістичні ракети середньої дальності «Хвасон-12», які мають упасти в безпосередній близькості від військових баз Сполучених Штатів на Гуамі. План запуску ракет за кілька днів начебто представлять Кім Чен Іну на затвердження. КНР звинуватила США у порушенні її територіальних вод. Міністерство закордонних справ Китаю висловило обурення тим, що американський есмінець пройшов біля штучного рифу місчів поблизу архіпелагу Спратлі у Південно-Китайському морі. Цей район є предметом територіальної суперечки між Китаєм і його сусідами, зокрема Філіппінами. У Сполучених Штатах же ж наполягають на необхідності забезпечення режиму свободи мореплавання згідно з міжнародними законами. І нагадаю, у липні минулого року міжнародний трибунал визнав, що Китай не має історичного права на спірні території у Південно-Китайському морі, в тому числі і на острови Спратлі. Щонайменше 36 людей загинули, ще 13 отримали поранення унаслідок масштабної ДТП у КНР. У провінції Шенсі автобус на високій швидкості врізався в стіну гірського тунелю. Усіх поранених доправили до лікарні. Причини аварії наразі розслідують. У центральних регіонах Іспанії нові лісові пожежі зайнялося поблизу міста Гвадалахара. Із вогнем боролися з півсотні пожежників, задіяли 11 машин, що спричинило займання невідомо наразі. Втім, через сильний вітер полум'я стрімко поширилося. Про евакуацію жителів не йшлося, втім дехто вирішив про всяк випадок тимчасово перебратися у більш безпечне місце. У Нідерландах затримали 2 людей, причетних до виробництва і торгівлі небезпечними для здоров'я курячими яйцями. Затримані працюють у компанії, яка для боротьби із шкідниками на птахофермах використовувала фінпроніл. У невеликих дозах він викликає нудоту та запаморочення. У великих може призвести до смерті. Отруєні яйця знайшли у 10 країнах Європи, серед них Німеччина, Данія, Люксембург, Велика Британія та Румунія. Мобільний телефон, якому не потрібна батарея, розробили науковці Вашингтонського університету в Сіетлі. Винахідники запевнили, їхній пристрій працюватиме на енергії, яку братиме з повітря. Як саме, дивіться далі. Із цією проблемою стикався, бодай, кожен власник мобільного телефону. Коли батарея розряджається в найбільш незручний момент. Свій варіант розв'язання проблеми пропонують науковці Вашингтонського університету в Сіетлі. Вони розробили мобільний пристрій, що працює без батареї, а енергію бере буквально з повітря. Головне завдання для нас – зробити телефон, який витрачатиме у рази менше енергії під час виклику. Оскільки якщо ми візьмемо типовий мобільний телефон, то він споживає дуже багато енергії саме під час розмов. За основу взяли мікрохвильовий резонатор, який працює без батарейок у пасивному режимі і здатен передавати коливання, викликані людським голосом, на приймач, розташований неподалік. Розробники кажуть, їхньому винаходу не потрібна батарея, бо телефон живиться радіохвилями, які є всюди. Це радіохвилі з програвачів, телефонних, телерадіостанцій та Wi-Fi-роутерів. У майбутньому така функція має бути в кожному смартфоні. Це допоможе людям бути на зв'язку навіть тоді, коли телефон розрядиться. Поки що прототип здатен сприймати радіохвилі на відстані до 15 метрів. Розробники планують збільшити дистанцію до 1 кілометра. Крім того, пристрій хочуть оснастити фотокамерою та екраном, аби користувач міг надсилати текстові повідомлення. Катерина Кравець, новини телеканал «Інтер». І знову в Україну. У центральному парку міста Суми оселилося лисеня. Його підкинули до місцевого міні-зоопарку. Більша частина тамтешніх мешканців такі ж знайди, як і він, проте всі вони свійські. Як тварини уживаються разом, дивіться далі. Лисеня залишили у коробці біля входу до зоопарку. Малюка підібрали, нагодували та дали ім'я – Жулік. Он требовательный в плане еды, больше как привыкший к мясу. Чем питается в дикой природе, тем он питается и здесь. Лиса одразу взяв під опіку місцевий сторожовий пес Горошок. Навіть ділиться з лисеням смаколиками. Ну, як справжні друзі. Лащаться друг за друга, мордочка до мордочки, тиснуться. Крім пса та його господарів, лисеня поки до себе нікого не підпускає, боїться. Ми стараємося привчити його до рук, щоб він нас не боявся, не був такий дуже дикий. І будемо скоро одягати йому ошейника, брати на поводок і гуляти з ним по парку. Інші мешканці звіринця нового гостя не бояться. Ні курей, ні качок той не чіпає. Фахівці ж підтверджують, випадки, коли лисиця живе серед людей, не рідкість. Тільки варто дотримуватись певних правил. Нужно с ним постоянно заниматься, уделять ему внимание. И учитывая, что он еще маленький, есть очень большая вероятность, что животное сможет существовать вместе с человеком и не нанеся никакому вреда друг другу. Найважливіше у догляді за лисом не забувати про щеплення. Перше жуліку вже зробили, а ще видали справжній паспорт – ветеринарний. Олена Кагал, Анна Валевська, Анастасія Горпінченко. Новини телеканал «Інтер Суми». І це всі повідомлення в випуску. Наступного разу вже підсумки дня почуєте о 8 годині рівно. А я прощаюся з вами на цілий тиждень. На все добре.